У Миколаєві від коронавірусу померла 81-річна жінка. Відсьогодні запрацювали непродовольчі ринки. Ви дивитесь новини на UA Миколаїв. В студії працює Ніна Була. Вітаю вас! У Кривоозерському районі зафіксовано перший випадок захворювання на COVID-19. Загалом протягом доби діагноз підтвердився у 8 жителів Миколаївщини віком від 30 до 73 років. У центрі лікування інфекційних хвороб від коронавірусу померла 81-річна жителька Миколаєва. Станом на 15 травня в Миколаївській області зареєстровано 236 випадків захворюваності ковід, що в порівнянні з минулою добою на 8 випадків більше. Змінилася ситуація у нас в місті Первомайськ, там у нас збільшилась кількість на 4 особи. Також у нас додався новий район, це Кривоозерський, і також ситуація змінилася в Радівському районі, там на 3 особи стало більше. Станом на сьогодні у нас є один летальний випадок. Це жінка з такого похилого віку, їй 81 рік, вона померла вчора. Вона сама жителька міста Миколаєва. І одужало на сьогодні вже 79 осіб, тобто за цю добу 11 осіб. 4 входи до ринку «Колос» вільні. Продавці працюють у масках, робочі місця прикриті плівкою. Для покупців є антисептичні засоби та рукавички. Як працюють непродовольчі ринки, у Миколаєві бачили кореспонденти Суспільного. Продавчиня з ринку «Колос», побачивши камеру, сказала, чому принципово не надягає маску. Представитись журналістам відмовилась. Я не больной человек. Маску носит больной человек, просто больной. Такого, как коронавируса, особо нет. Люди умирали и умирают. На ринку є продовольчі і непродовольчі товари. Продавець Юрій говорить, після перерви на карантин вийшли 12 травня. Тепер дотримуються всіх рекомендацій. Антисептик, маски, намагаємось. Ось закриваємось. Як по телебаченню кажуть, так і робимо. Все повторюємо, все. Карантин нашкодив. Як він міг не нашкодити? Ми ж сиділи вдома, не працювали, гроші витрачали, їсти ж треба. Віктор на ринку працює 20 років, продає товари побутового вжитку. Чоловік говорить, ще довше без роботи було б надзвичайно важко. Чилі лінії там, ну... Креслили лінії, плівка, клейонка, окуляри. Але розумієте, не виходить в них. Щойно вдягаєш, одразу ж пітніють, якось так. Працюємо. Вдома важко. 2 місяці сидіти – це занадто. Без засобів існування і тому подібне. Оренду, податки нам ніхто не відміняв. Віктор Петров прийшов на ринок за покупками. Говорить, заходи безпеки тут виконуються, на його погляд, наполовину. І я не захищений, я захищаю від себе. Я не захищений, я захищаю від себе. Потенційно я наче як інфікований, тому маску ношу. Наш менталітет, наш народ не переробити. 400 років завжди були проти системи, починаючи з татар. Знімальну групу супроводжували 2 охоронці. Чоловіки проходили рядами та просили деяких продавців та покупців вдягти маски. Торгові місця прикриті плівками. На прилавках антисептики та для охочих рукавички. Охоронець говорить, на входах до ринку є чергові, які вимірюють температуру. Втім, нам їх побачити не вдалося. Вони там постійно. Ми тільки були там хвилин 10 тому. Поруч із «Колосом» на речовому ринку небагатолюдно. Втім, не всі покупці в масках. Половина громадян виконують правила карантину, інша – ні. Тому толку не буде. Якщо б покарали чоловік 10-15, показали б, як інші країни, тоді б і наші задумались. А так ніхто не виконує. Продавчиня Надія щойно зробила вологе прибирання у своєму контейнері. Жінка говорить, робить це щогодини. Обов'язково користуємось масками, рукавичками, антисептиком, вологе прибирання – все як треба. Нам не вдалося поспілкуватись із представниками адміністрації ринків. На позачерговому засіданні уряд ухвалив зміни до постанови номер 211 від 11 березня 2020 року, які дозволять відновити роботу непродовольчих ринків. Відповідне рішення було ухвалено на позачерговому засіданні уряду у четвер, 14 травня. Валентина Гурова, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. Правоохоронці затримали водія автомобіля «Івеко», учасника дорожньо-транспортної пригоди на Вознесенщині, внаслідок якої загинуло 2 людей. За версією слідства, зіткнення 3 автомобілів спровокував 25-річний чоловік, що керував фургоном. Слідчі відділу розслідування злочинів у сфері транспорту
слідчого управління Миколаївського главку поліції під процесуальним керівництвом обласної прокуратури затримали 25-річного водія Івеко у порядку статті 208 КПК України. Вирішується питання про повідомлення йому про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України, а саме порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами, що спричинили загибель кількох осіб. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 10 років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до 3 років. Триває розслідування. Нагадаємо, вчора, 14 травня, на ділянці траси Н-24 Благовіщенське-Миколаїв поблизу села Білоусівка Вознесенського району сталася дорожньо-транспортна пригода. Зіткнулися три автомобіля. Водії легковиків Volkswagen Passat загинули на місці. Пасажир одного з зазначених автомобілів травмований і зараз перебуває у Миколаївській міській лікарні номер 3. Водій фургона Івеко травм не зазнав. Володимир Степанов, новини на Суспільному, Миколаївщина. У зв'язку з послабленням карантинних заходів, в суботу, 16 травня, Миколаївський обласний краєзнавчий музей прийматиме відвідувачів, але за наявності маски та відсутності симптомів ГРВІ. У Миколаївському обласному краєзнавчому музеї тривають останні приготування, адже завтра, після двохмісячного карантину, музей прийматиме перших відвідувачів. Вже дуже скучили, по-перше, за своєю роботою. І нарешті ослаблення карантину дає можливість нам вже приймати відвідувачів до нашого музею, і ми дуже на них довго чекали. Звичайно ж, треба піклуватися і про безпеку наших співробітників, тому кожного ранку ми робимо скринінг температурний і обробляємо руки, і маємо особистий захист, навіть спілкуючись один з одним. Що нового можна буде побачити в музеї, які заходи безпеки треба дотримуватися, розповів Віктор Сабалдашов, старший науковий співробітник Миколаївського обласного краєзнавчого музею. Музей підготувався до того, щоб забезпечити як працівників, так і відвідувачів засобами індивідуального захисту, скринінговою методикою. Поки що ми працюємо у трішки обмеженому режимі групи до 5 чоловік, тим не менше, ми повні нових ідей і у соціальних мережах ми кожного разу викладаємо нові новини, відеосюжети про життя нашого музею. Це будуть різноманітні інтерактивні авторські екскурсії для дітей шкільного віку, для студентів вищих навчальних закладів та для індивідуальних відвідувачів. Також через карантин довелося перенести акцію «Ніч в музеї», яка традиційно відбувається 18 травня. Відвідати музей можна усі дні тижня, крім п'ятниці з 10:00 до 18 години. Ніна Булах, Сергій Коропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. І це була остання інформація. Більше новин дізнаєтесь із наших соцмереж. Я бажаю вам гарного вечора. До зустрічі в ефірі.